Є 3 типи освітлення, які використовують дизайнери. Ось це галогенна лампочка. В неї вдвічі більше тепловіддачі. Вони є різних розмірів. Давайте розставимо всі крапки над «і». Привіт всім! Так, я знаю, мене не видно. Ось так значно краще. Я Роман, співзасновник компанії Polygon, і сьогодні ми поговоримо про світло. Є 3 типи освітлення, які використовують дизайнери. Перший тип – це направлене, або його ще називають робоче світло. Другий тип – це акцентне, або декоративне. І третій – розсіяне. Всі його називають загальним. Ви маєте розуміти, що ви маєте робити в цій кімнаті. Відпочивати, працювати чи вишивати хрестиком. Це важливо для того, щоб сформувати правильне світлове середовище. Якщо це кухня-вітальня, нам потрібне розсіяне світло, щоб кожен куточок був освітлений рівномірно, і ми не мали зайвих тіней, що спотворюють вигляд вашого інтер'єру. А ось потрібні тіні ми можемо створити завдяки акцентному декоративному світлу. Його ми використовуємо для привернення уваги, або якщо треба підкреслити певний елемент інтер'єру, наприклад, картину. Тут нам допоможуть різноманітні бра на стіну. Мінус такого світла – воно разить очі. Третій тип – направлене або робоче світло. Його варто використовувати відповідно у тих зонах, де ви збираєтеся працювати. Таке світло підсвітлює конкретне місце точково, тому з ним зручно працювати. Ось прямі приклади такого освітлення. Настільна лампа або робоча зона на кухні. Ще один варіант – комбінувати різні види освітлення. І чим більше у вас зон у квартирі, тим більше типів світла вам потрібно. Бо з точки зору хорошого світлового дизайну краще освітлювати простір локальними джерелами освітлення. Це візуально поділить приміщення на окремі зони. Створить сприятливе середовище для того чи іншого заняття. Не заважатиме іншій людині займатися своїми справами, поки ви займаєтесь своїми. І найголовніше, це економічно вигідно, адже ми будемо використовувати лише те світло, яке потрібне в даний момент. Як виглядатиме джерело світла, вирішує дизайнер. Це можуть бути накладні видимі лампи, можуть бути прихованого монтажу, можуть бути декоративне світло, яке ховається в нішах з гіпсокартону. А задача архітектора – правильно розмістити точки світла на технічному проєкті. Аби не перенавантажувати мережу і створити комфортне освітлення і логічний механізм керування світлом. До речі, цей пакет послуг можна придбати в нас окремо. Посилання під відео. Колір світла – це надважливо, адже він може як зламати всю концепцію дизайну, так і підкреслити її. Кожне приміщення має мати однотонне освітлення. Для цього нам треба використовувати світло з однаковою силовою температурою. Порада на мільйон. Холодне світло, яке світить блакитним, варто використовувати тільки в офісі. Тепле, біле з жовтим відтінком, призначене для житлових приміщень. Колірна температурна гама, в діапазоні якої ми рекомендуємо працювати, коливається від 2400 кельвінів до 5200. Саме ці показники вказують на те, холодним чи теплим світить лампочка, яку ви хочете купити. До 3600 кельвінів – це тепле світло, яке сприяє відпочинку, а 4000 кельвінів – це нейтральний колір. Якщо більше 5200 кельвінів, то це холодне світло, яке призначене для роботи. Важливим також є індекс кольоропередачі. Позначається CRI або RA. Чим цей індекс вищий, тим більш природній колір. Якщо цей індекс буде нижчим, ніж 80, то відбуватиметься заломлення світла. І колір матеріалів не буде відповідати природньому. Також лампи відрізняються і шириною потоку світлового променя, і кутом розсіювання. Розібратися з тим непросто. Але наш персональний менеджер з підбору освітлення – чудовий приклад того, що це 100% можливо. Зверніться до спеціалістів Ділайт і переконайтесь у цьому самі. Контакти під відео. Тут у мене декілька варіантів лампочок. Давайте розставимо всі крапки над «і». Лампочка розжарювання або лампочка Ілліча. На мій погляд, це дуже погано. Вона високозатратна, в неї короткий термін дії, але її можна використовувати з димером. Димер – це пристрій, що дозволяє плавно регулювати потужність, що подається до лампочки, зменшуючи чи збільшуючи її яскравість.
Наступна люмінесцентна лампочка. Вона в 10 разів ефективніша, а прослужить вона в 20 разів довше. Вона майже не нагрівається і може світити будь-якою температурою. Але не всі вони є з димером. Ось це галогенна лампочка. В неї вдвічі більше тепловіддача, тому вона потужніша і доволі дешева. Але дуже сильно нагрівається. Її варто використовувати для направленого потоку світла. Це є світлодіодна LED-панель. Вони є різних розмірів. Також вони дуже зручні в монтажі, оскільки тоненькі. Мінуси в тому, що вони мають сталу температуру та потужність. Також ціна на них коливається. Відповідно, така панель буде коштувати 500 гривень. Майже на всіх наших об'єктах ми використовуємо LED-освітлення різного типу. Також часто ми використовуємо LED-стрічку. Вона маленька, зручна в монтажі, довго служить. А найголовніше створює особливу атмосферу в кімнаті. Ми використовуємо її в парі з розсіювачем, щоб світло було рівномірним та не було видно крапок. Окремий тип лампочок декоративні. Вони є дуже різних форм. Наприклад, як лампочка Edison. Вони не дешеві, швидко перегорають, також їх не можна трясти. І варто використовувати в люстрах з прозорим плафоном. Бо інакше ви цієї краси не побачите. Радимо обрати клас A++, A+, або A. Також є клас B, C, D, E, AC/DC. І останнє. Розумне керування світлом. Що це і чи це потрібно? Окрім того, що ви можете змінювати колір освітлення під настрій, ви ще можете впливати на енергоефективність вашої квартири. І на безпеку. Адже використовуючи власний телефон, ви можете навіть на відстані повністю чи частково знеструмити квартиру. Або окремо кімнату. Якщо ми вас просвітили, ставте лайки. Якщо залишилися темні місця, все рівно ставте лайк і задавайте ваші питання в коментарях. Па-па!